Всім привіт, друзі! Це я, Слободян Богдан Петрович, і ми сьогодні граємо в Chicken Gun. На мене там нападають зомбі. Я коли зайшов на таун 3F, то там... Коротше, довго розказувати. Треба швидкіше. Все підготовлено. Зеркало все, це все є. Їжа є. Вода є, це все є. База зроблена, все зроблено. Вишка так само. Треба, коротше, довго об'ясняти, трохи свої нерви пошкотаю, так що почекайте, вибачте, будь ласка. Ти попав в відео. Ти попав у відео. Це так мило. Це так мило. Дякую. А як твій канал називається? Бодя Слободя. Що буде щось? Хто бухаєте? Я... Я бухаю. Хто бухає? Я бухаю.
Келесики, келесики. Знаєте що? Він зараз підпишеться на мій канал. У мене є новий підписник. Я відео знімаю. Не повірите? Мене побачив майже підписник в Чікінгані, що не знав, що я знімаю відео. Прикиньте, друзі. Прикиньте, а? Ох, нічого собі, майже підписник. Прикольно, а мені сподобалось. І на цьому наше відео закінчується. Ну, я вам чесно говорю, це відео на цьому закінчилось. Пора прийшло прощатись. Так що, підписуйтесь на канал, ставте лайки. І па-па. Вибачте, це мій голос? Це не мій голос був, якщо що. Ось це мій голос. Розумієте мене? Це мій голос. Так що не говоріть, що в мене дитячий голос. Не пудіть мене. О! А! Страшно!